Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про волонтерів Дніпра. У нас в гостях голова громадської організації «Яскрава країна» Ольга Обласова. Пані Ольга, доброго я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання таке загальне. От, в принципі, з 24 лютого ми живемо в умовах війни, широкомасштабної вже агресії Російської Федерації проти України. І, в принципі, от в перший же день, навіть не в перші дні, у нас починають працювати так активно досить волонтерські організації. Зрозуміло, і до цього вони працювали все-таки 8 років агресії. Але, тим не менше, це питання стало нагальним от саме 24 лютого і наступні дні, коли з'явилося тисячі, сотні тисяч біженців, питання забезпечення армії. От таке загальне питання. Волонтерство в умовах війни. От, що воно собою являє? А ви знаєте, ми дійсно працювали багато років як громадська організація. І, звичайно, перший такий шоковий день, який ми пережили 24-го, лютого. Це був просто такий поклик, коли неможливо було сидіти вдома і коли треба було об'єднатися всім нашим однодумцям, друзям, колегам, просто і спитати один одного, а що ми можемо зараз зробити. Тобто, ну, в моєму випадку, в випадку нашої організації, це була така стихійна самоорганізація, коли ми просто зрозуміли, що все, що ми знали і могли до війни, ми мусимо тепер спробувати скерувати і спрямувати на допомогу країні, на допомогу військовим, ну, на вирішення тих питань, яких ми можемо вирішувати. І це не була якась там, знаєте, установча конференція, це був дійсно такий поклик душі. Ми зідзвонилися зі всіма друзями, колегами, зібралися і зрозуміли, що ми можемо робити і як ми можемо рухатися далі. Угу. Так, ну, власне, от волонтерство в умовах війни. От що означає бути взагалі волонтером? Це в умовах, до речі, не просто війни. Війна ж це не тільки, скажімо, коли одна сторона стріляє, інша відстрілюється, таке інше, йде там артилерія і таке інше. Це в першу чергу, не в першу чергу, а одне з головних питань – це питання економіки, в тому числі економічної кризи. От як бути волонтером в умовах, коли фактично от у людей нема грошей, да, там багато хто втратив роботу, багато хто не отримує заробітну платню місяцями, вже у нас 4 місяці фактично. От як це бути волонтером от саме зараз? Мені просто здається, що це різні питання. Питання з одного боку дійсно там економічні, а з іншого боку питання організаційні. Для мене волонтерство – це перш за все застосування всіх зв'язків і всіх ресурсів, які були надбані і які були конкретно в мене, в моїх колег, в моїй організації, для того, щоб через ці зв'язки, через ці і особисті, і там творчі, культурні, економічні зв'язки, просто намагатися якомога раціональніше вирішувати ті питання і відповідати тим викликам, які кожен день в нас постають. Тому що інколи два дзвінка вирішують набагато більше через те, що люди знають тебе, тебе довіряють, ти маєш певну репутацію, да, чи ти маєш певні, ну, якісь вже проекти попередні, і завдяки цьому ти можеш щось просто швидко вирішити. Мені, знаєте, дуже хочеться, і, на жаль, існує така проблема, вона існувала, в принципі, починаючи з 2014 року, да, і тепер вона теж існує, що волонтерство перетворюється на професію. Я категорично проти цього, тому що професія є професія, а волонтерство – це, ну, дійсно така, мені здається, ну, я не знаю. Поклик душі, ти що? По-перше, поклик душі, я вже про це казала. А по-друге, це просто, ну, можливість згартуватися і можливість реалізовувати те,
що ти можеш. Ну, перетворювати це на якусь професійну діяльність, мені здається, це неправильно. От ми, до речі, от зараз, коли дійсно вже і на були певний досвід, і коли побачили і помилки, і моменти, які треба коригувати, да? Ми якраз і говоримо про те, що дуже небезпечна зараз ситуація привчити себе і привчити всіх до безкінечного вимагання чогось безкоштовного. По-перше, ну, це взагалі неправильно, а по-друге, ну, це веде до такого тупікового якогось шляху. От ви поставили перше питання щодо економіки, от ми зараз теж говоримо, що дуже багато речей, і ми дякуємо там нашим європейським партнерам, які завжди відгукуються і дуже багато допомагали і продовжують допомагати. Але те, що ми можемо починати робити самі, в тому числі і для того, щоб перезапускати, підіймати, пожвавлювати економіку, треба запускати і робити самим. Треба не просити, не чекати і не бути в постійному такому стані «дайте нам». От ви, до речі, зачепили досить таку важливу тему стосовно професійних волонтерів, те, що називається. Ну, от і під час війни, і до війни, я думаю, після війни буде питання того, що називається професійні волонтери, професійні активісти є таке, да? Також. Ну, це десь навіть близькі такі поняття. От щодо цієї проблеми, от як ви її бачите і як ви бачите її вирішення? І чи такі люди все-таки потрібні також? О, дивіться, є система громадських організацій. Да? Це дуже така серйозна, і ми знаємо, що в Америці, в Європі суспільство, якраз як стале суспільство, розвивається за рахунок того, що дуже потужна система різних громадських організацій, там починаючи з тих, які там опікуються дозвіллям громадян, і закінчуючи там ті, які висвітлюють там соціальні, вирішують соціальні там педагогічні питання, і таким чином це ж нікуди не дінеться. Це все ж таки система, яку потрібно розвивати. Що стосовно волонтерства, то я це бачу таким чином. Якщо, от скажімо, в нашому випадку «Яскрава країна» була організація, яка там 15 років займалася соціокультурними, молодіжними, дитячими проєктами, да, то ми зараз під час війни теж намагаємося от і ті ж самі культурні акції, і ті ж самі можливості, які ми мали через наших друзів, через наших членів там із творчої спільноти України, з творчої спільноти Європи, залучати тепер для вирішення цих питань, оце просто трансформування нашої ж ідеї, яка була до війни. Як я бачу волонтерство з колегами з бізнесу, там люди вирішують кожен сам для себе. Якщо він мав бізнес-ресурси, які просто тепер він хоче застосувати для покриття якихось потреб, то він це робить, знову ж таки, виходячи зі своїх уміркувань, зі свого свідомого такого ставлення до ситуації і, звичайно, зі своїх же ресурсів. А якщо ми говоримо, що люди приходять для роботи в волонтерство, то це вже, мені здається, трішечки зміщення понять. Так, і я також от не планував питати, але тим не менше ви говорите, і якісь такі досить важливі теми піднімаєте. От як в умовах війни, так і не в умовах війни. От ваша оцінка стану, ви сказали про громадські організації. Ну, в принципі, у нас, наскільки я знаю, громадську організацію не так же складно зареєструвати, в принципі. Тобто, ну, там це не політична партія, скажімо. Є люди, які там одночасно входять чи навіть очолюють там ледь не у десятках громадських організацій. Але громадські організації – це є питання також громадянського суспільства. Абсолютно. В першу чергу. От стан розвитку громадянського суспільства і під час війни, і до війни. От як ви його оцінюєте? Скажімо, ну, якщо брати тих і волонтерів, там і просто людей, які є у громадських організаціях, це, ну, я не знаю, пару-тройку відсотків від загального складу. Тобто, от чи можливо громадське суспільство
суспільство, взагалі громадянське суспільство без громадських організацій, от як не знаю, як інституції у цій країні? Ні, я думаю, що якраз основа демократії, тобто я би, знаєте, проаналізувала таку пропорційну залежність, да, навіть математичну. Чим більш демократичніше суспільство, тим більш розвинута система громадських організацій. Ми маємо, повторюю, приклад Великобританії, приклад Америки, да, приклад Франції, коли дуже-дуже багато різних різнопланових громадських асоціацій, організацій. І це і є ознака демократичного суспільства. Чим більше держава тоталітарніше, да, і тоталітарних режимах, і ми це знаємо на прикладі Радянського Союзу, вони були відсутні, а навіть і ті громадські організації, які були задекларовані як громадські, вони все рівно були підпорядковані, підконтрольні державі. Це і... в першу чергу профсоюзи, напевно. Профспілки – це взагалі зовсім інша там, да, історія. Я навіть кажу про такі там, ну, не знаю, там, історично відомі там фонд міру, який там існував в Радянському Союзі, да, там, чи ще щось. Звичайно, що зараз це дійсно ініціатива людей. Інколи ця ініціатива стосується або їх там професіональних якихось, або може їхось там якихось там, ну я не знаю, особистих пріоритетів. І вони навколо себе об'єднують однодумців, об'єднують друзів. Це ж не обов'язково якісь такі масштабні структури. Да? Може бути громадська організація, яка там, ну, там 2-3 особи, але вони активні, але вони, ну, такі небайдужі. Зараз, до речі, я бачу приклад того, що дуже багато людей, от я вдячна долі, що через такі страшні дні і вже тижні, місяці війни доля звела мене з дуже цікавими людьми, в яких я просто там, ну, реально закохалася і захоплююсь їх позицією, захоплююсь їх енергією, але вони не були представниками якоїсь громадської організації. Вони дійсно, ну, якось так об'єдналися, чи кожен сам виконує якусь ту місію, яку він може. Мені здається, що взагалі в цьому сила українців, оця самоорганізація, довіра, от на чому трималася і продовжує триматися зараз волонтерство. Це довіра, да? Це репутація людей, які до тебе звертаються, і ти не можеш їх підвести, і ти, ну, намагаєшся якось відповідати цьому. І це те, що дуже швидко вирішується через, от, повторюю, ця теорія рукопожать, вона нікуди не ділася. І навпаки, шостий, да? Да, ну, мені здається, навіть за умови війни вона до трьох вже якось так скоротилася. Да. Да. Так, пані Ольго, повернемось, власне, до волонтерства в умовах війни. От чи мають бути, з вашої точки зору, скажімо, якісь пріоритети в цьому напрямку? Там, скажімо, в першу чергу це переселенці, чи в першу чергу це ЗСУ, чи в першу чергу це тероборона, чи це має бути якимось комплексним таким поняттям? Знаєте, це все ж залежить від того, знову ж таки, від твого серця, від твоєї душі і від того, куди ти, власне, як волонтер, хочеш скерувати свої зусилля, свою енергію. Скажімо, в нас вийшла така ситуація, що ми дійсно від самого початку почали опікуватися дітьми, родинами переселенців. Там далі, там на другому тижні війни мій син, багато моїх друзів, родичів пішли в ЗСУ, звичайно, що ми почали ще і знайомитися з проблемами, і знайомитися з ситуацією, і намагатися якось її вирішувати вже і в ЗСУ. Да? І, ну, це не може бути, мені здається, так от суто планово. Да? Угу. Кожен же день ми стикаємося з різними проблемами, і кожен день нові виклики, нові завдання. Тому от, ну, ми так для себе чітко не розподіляємо пріоритети. Хоча мені дуже, знаєте, така тенденція європейська цікава, що коли ти звертаєшся до партнерів в Європі, вони чітко окреслюють, що готові допомагати на гуманітарні потреби, саме внутрішніх переселенців,
переселених осіб там, чи на потреби гуманітарні, коли от вони чують, що конче потрібно вирішити якесь питання армії, Збройних сил, то отут якраз європейські волонтерські організації, вони більше надають, скажімо, і повноважень, і ухиляються, кажуть, що це все ж таки справа держави. Ну, це така європейська традиція. Ну, а ми бачимо, що в нашому випадку ми не розділяємо справа держави чи справа там громадських організацій. Ми розуміємо, що це треба для перемоги, тому що якщо ми не будемо допомагати тут, то і там проблеми тилу, проблеми переселенців, вони не будуть так скоро вирішені. Ну, до речі, от питання стосовно співпраці України і європейських організацій, це країни ЄС, це Британія, яка вийшла з ЄС, але тим не менше є частиною Європи. От наскільки тісно співпрацюють вітчизняні волонтерські організації і, відповідно, європейські? Країн Європейського Союзу та інших? Я можу сказати тільки про наші контакти європейські, які були до війни і які ми почали використовувати і застосовувати, скажімо, військовий час. От у нас є прекрасні приклади, скажімо, за буквально там 2 місяці до війни, коли ми проводили в Дніпрі, і ваш канал, до речі, був запрошений, да, дитячий міжнародний цирковий фестиваль, до нас приїхала там потужна європейська делегація з Монте-Карло, Будапешта. І зараз, в перші ж дні війни, саме вони допомогли і харківським цирковим студіям дитячим зробити все для того, щоб вивести дітей з зони активних бойових дій і провести низку таких дуже цікавих мистецьких акцій цирковими дітьми українськими аматорських студій для того, щоб зібрати кошти, для того, щоб потім допомогти тут нашим потребам. Скажімо, ми до війни мали прекрасні культурні акції в Литві, і Литва одна з перших, Тракайський замок, допоміг нам тим, що вони зібрали допомогу, зібрали гроші і відправили. Тобто я бачу, що ті люди, нас дуже підтримують грузини, незважаючи на те, що зараз на державному рівні позиція Грузії досить така дивовижна, але от наші, знову ж таки, через культурні зв'язки грузинські партнери нас дуже підтримують. Звичайно, що ми маємо з польськими колегами постійну співпрацю, і поляки нас підтримують. Мені здається, що всі ті зв'язки, які і ми, і інші колеги набули до війни, вони тепер просто починають працювати і на перемогу. Так, пані Ольга, я хотів уточнити, ми торкалися, в принципі, цього питання, що, там, скажімо, ініціатива декількох людей, вона може змінити досить так сильно ту чи іншу ситуацію, що стосується допомоги там внутрішньо переміщеним особам чи інших питань. Тим не менше, я хочу спитати, от більш ефективним є об'єднання людей в якійсь, скажімо так, організації, да, коли от одна людина там допомагає армії, інша допомагає переселенцям, інша там теробороні, умовно кажучи, чи ініціативи окремої людини в даному контексті достатньо? Ну, я хочу сказати, що, звичайно, для отримання от таких серйозних і десь грантових, в грантових проєктах, і десь спілкування з європейськими партнерами, там, на жаль чи на щастя, недостатньо просто ініціативи окремої людини, тому що все рівно існує система офіційних звернень, листів, система там перевірок певних, система певних там документів, які, ну, звичайно, одна людина, ну, не може надати. Є деякі протоколи, по яких ти зобов'язаний надати і звітність, і показати свою діяльність там в попередні роки. Ну, тобто це дійсно от така система певного інституту громадського суспільства. Тому, якщо ми говоримо про те, що люди там, скажімо, чергують в лікарнях, в шпиталях, там чи дуже багато людей от просто в перші дні приїжджали, казали, в нас є машини, в нас є руки, в нас є сили. Будь ласка, скажіть, що треба, куди треба везти, їхати, розвантажувати, ми будемо. То, звичайно, це прекрасно, але коли мова йдеться вже про там, ну, отримання якихось конкретних чи, там, чи допомоги, там, чи матеріальної, чи фінансової, то все ж таки оці документи,
і оці статутні речі, вони більш ефективні. Угу. Ви стикаєтесь, можливо, майже кожного дня, скажімо так, чи кожного дня з переселенцями, там, з представниками Збройних сил, з нашими воїнами, з тою ж теробороною. Да? Вона зараз, якщо не помиляюсь, президент підписав указ, що може брати участь, чи будуть їх, якщо потрібно, мобілізовувати в зону бойових дій. Хоча у нас вся Україна зона бойових дій, да, тим не менше в найгарячіші точки. Які найнагальніші потреби? З одного боку, це переселенці, з іншого боку, можливо, трохи пізніше поговоримо, давайте з переселенців все-таки почнемо. Ви знаєте, знову ж таки, у різних людей різні ситуації. Є люди, які, на жаль, втратили все, і для них зараз Дніпро став тим прихистком, який, по-перше, дозволив взагалі там просто, от як люди нам розповідають, хоча б там поспати спокійно декілька днів, да, тобто від цих жахів відійти. Для цих людей нагальними потребами є все, і розуміння, що робити далі, як влаштовувати далі своє життя. Є люди, які приїхали в Дніпро, і, на щастя, в них залишилися дома, і вони чекають, і кожного дня мріють, і намагаються все ж таки повернутися. Тобто, не можна так от прямо визначити чіткі потреби. У всіх, Я тоді конкретизую. Да. Краще, коли людина, скажімо, приїжджає фактично без нічого. Це допомагати безпосередньо грошима адресно, чи допомагати все-таки їжею, там, мобільним зв'язком, там, якийсь телефон купити, і знайти якийсь, я не знаю, шелтер для тих, хто цього потребує. От ваша точка зору. Знаєте, краще всього допомагати особистим і спілкуванням, і особистим розумінням. Тобто не можна це перетворити на якийсь конвейер. Ти починаєш спілкуватися з людьми, і ти бачиш, що йому потрібно. Тому що деякі люди дійсно і настільки там самодостатні, незалежні, і їм інколи просто потрібно підказати щось. Деякі люди взагалі в розпачі, і їм треба надати максимальну допомогу. Це все дуже індивідуально. Розумієте, дуже. Я повторюю, ми пишаємося тим, що от в тому колі однодумців, в якому ми знаходимося з перших днів війни, ми якісь прийняли певні правила спілкування з тими, хто до нас приїжджає, спілкування між собою, і ми працюємо в шелтері, в якому зараз і знаходиться наш штаб, це готель «Жовтневий», ми працюємо за правилами певної комуни, тобто всі люди, які до нас приїздять, вони мають теж свої обов'язки, вони постійно чимось зайняті, і це теж дозволяє їм зрозуміти, що вони звичайно, що постраждалі від війни люди, але вони приїхали в місто, яке теж знаходиться в ситуації військового стану, і ми всіх, як тільки можемо, задіємо і в інших волонтерських проєктах, і в самообслуговуванні, і в пошуках нової роботи. Ми займаємося, от зараз літо, літні канікули. До речі, хотів, якщо зайшла мова про готель «Жовтневий», я один раз був, так досить давно, може пару місяців тому. Яка зараз ситуація там? Він повний людей, які приїжджають. Деякі люди потім їдуть далі, дехто чекає можливості повернення, дехто поки що не має можливості нікуди їхати і вже проживає довго. У нас дуже багато дітей. Зараз ми вирішуємо питання, як саме оці дитячі літні канікули, бо війна йде, а у дітей йде дитинство. Ми розуміємо і думаємо зараз над тим, маємо плани, як не дати дітям можливість втратити літо і для оздоровлення, і для розвитку, і для отримання нових вражень, досвіду. Тому там зараз започатковуємо певні творчі, оздоровчі програми під час літніх канікул. Люди живуть, люди харчуються, життя продовжується.
Да, а що розповідають, до речі, ті, хто приїздив? Там є люди зі Сніжного, є з Маріуполя, є з Харкова, коли він був, власне, під такими, ну, зараз також йдуть обстріли, але лінія фронту трохи так подвинулася у бік країни-агресора. Ну, що абсолютно жахливі, страшні речі нам доводиться в розмовах чути. І я, знаєте, я захоплююсь людьми, які пережили, от у нас були і є зараз прекрасні вже наші друзі з Волновахи, з Маріуполя, які приїхали, які втратили все. Але люди не втратили можливість посміхатися, не втратили можливість зберігати, ну, я не знаю, от переживши таке, як можна зберігати, і емпатію до інших, і готовність самим допомагати, і готовність бути в активних діях. І ви знаєте, я, ну, для мене це такий приклад, приклад людей, які, переживши, тепер починають нове життя, да, десь з нашою допомогою, десь все ж таки завдяки силі свого характеру. Просто, знаєте, це така взаємодія, от коли ми бачимо людей, дуже обережно починаєш з ними розмову, а що у вас там? І коли ти чуєш, а в нас там вже нічого нема. І далі людина продовжує з тобою говорити про якісь, ну, такі там конкретні речі, там про якісь плани, а що ми будемо робити сьогодні, завтра. Ти просто розумієш, що, ну, це така сила духа і сила, ну, розуміння все ж таки того, що перемога буде, треба просто її наближати. Угу. Пані Ольга, на сам кінець, у нас буквально 2-3 хвилини лишається. От ви також працюєте в університеті, в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Ви є доцентом. От, власне, в плані волонтерства в університеті, от що, що там? Як дуже багато моїх колег, співробітників, студентів так само за покликом душі працюють і наближають перемогу. Дуже багато напрямків і роботи з дітьми. Університет прийняв дуже багато переселенців, колег з зон активних бойових дій Донецької, Луганської області. Тобто, ну, повторюю, всі ті ресурси, резерви, які в нас були, ми просто тепер їх використовуємо в нових умовах. І це прекрасно, от, скажімо, зі студентами ми по-новому, мені здається, подивилися один на одного. Бо коли ти працюєш просто в форматі викладач-студент, то це одне. А коли ти вже в таких, скажімо, екстремальних військових умовах, і, ну, ти бачиш, що дуже, значить, добре, що чомусь ми навчаємо один одного. Що ж, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою громадської організації «Яскрава країна» Ольгою Абласовою. На все добре.